Плач невольника. Неясний сокол квилить, проквиляє, то син до отця до матусі, В городи християнський поклон посилає. Сокола ясного рідним братом називає: соколе ясний, брате мій рідний, ти високо літаєш і далеко буваєш. Чого ж ти у мого отця і матусі у гостях ніколи не буваєш? Полетиш, соколи, ясний, брате мій рідний, в городи християнські, та сядь упади у мого отця у матусі у дворі, жалібненько заквили, та про мою козацьку незгодоньку й тяжкую неволеньку отцеві матусі розкажи. Нехай отець і матуся, мою козацьку незгодоньку, тяжкую неволеньку будуть добре знати. Грунти й маєтки будуть збувати, Великі шкерботи собирати, та мою головеньку головоньку тяжкої неволі визволяти. Бо як стане Чорне море зогравати, Тоді отець і матуся та не знатиме, де свого сина шукати. Чи в пристані Козловській, чи в городі Царграді на базарі? Що як будуть турки та яничари набігати Та за Чорне море в землю агарською продавати. Срібло та злото, не лічачи, Дорогі сукна поставнями за нас брати. То тоді брат, товариш, це слово почуває, та до брата товариша словами промовляє. Товаришу вірненький, брате мій рідненький, не треба було б нам городи християнські поклону давати та отцеві матусі великого жалю завдавати. Хоча отеці матуся будуть добре дбати, грунти маєтки збувати, Великі шкорбети збирати, та не будуть вони знати, в якій тяжкій неволі своїх синів шукати. Сюди ніхто не проходжає, і мир християнський не заїжджає, тільки ясні соколи залітають та на темниці сідають, жалібненько квилять, проквиляють та нас, козаків, Бідних невольників добрим здоров'ям навіщають. Тоді козакам, бідним невольникам тяжка неволя добре далася знати. Кайдани, руки та ноги повривали, сирая сириця тіло козацьке, молодецьке, до жовтої кості проїдала. Тоді козаки бідні невольники стали плакати, ридати. До сирої землі припадати та землю турецьку і віру бусурменську клясти й проклинати. Ти земле турецька, ти віро бусурменська, ти наповнена среблом та злотом дорогими напитками, тільки в тобі трудно пробувати. Що в тобі козаки, бідні, невольники, пробувають. Празника святого Різдва й Великодня не знають, та про віру християнську думають та гадають, землю турецьку, віру бусурменську клянуть, проклинають. Ти, земле турецька, ти віро бусурменська, ти розлуко християнська, не одного ти вже розлучила за сім літ війною». Мужа з жоною, брата з сестрою, а малих діток з отцем з ненькою. Тоді ж то козаки бідні невольники на коліна упадали, Господа милосердно прохали. Визволь нас, Боже, з тяжкої неволі на святоруський берег, на край веселий. Між мир хрещений в города християнські. Слава про козаків бідних невольників, однині до віка, а вам пошли Боже здравіє і многоя літа.